Я передивлялася різні ваші інтерв'ю, от ще навіть річної давнини, і в одному з інтерв'ю ви сказали, наша проблема те, що ми не вміємо діяти так системно, як наш противник. Ви наводили тоді, за приклад, масове виробництво шахедів. Так. Це стосується не тільки розвитку БПЛА, це стосується і, наприклад, нових тактик застосування дронів на полі бою. Чи правильно я розумію, що в цьому плані ситуація, в питанні системності, ситуація змінилася? Ситуація поступово змінюється і в плані застосування нових тактик. Цьому сприяє, до речі, цифровізація війська. Можу навести один приклад. У мене є один знайомий, він один з найкращих операторів дронів взагалі, причому він може працювати як по наземних, так і по повітряних цілях. Він записав відеокурс, як працювати з одним типом БПЛА для того, щоб ефективніше уражати цілі. Цей відеокурс розмістили на платформі Армія Плюс, і тепер його досвід масштабується в цілому по всій армії. І це дуже позитивна новина. Якщо говорити про історію з БПЛА, то що змінилося за останній рік, так це точно стало формуватися більше потреба на ті засоби, які мають найбільше перспектив для того, щоб переламати ситуацію на полі бою, і на ті, які більш ефективні з точки зору співвідношення ціна і результат. Ну, потреба – це щось, що формується природнім чином. Питання, чи ця потреба задовольняється? Потреба не завжди формується природнім чином. От у нас формування потреби – це складний процес, принаймні був донедавна, і не завжди він був прозорим, але зараз правила змінюються. Зараз формування потреби буде в тому числі здійснюватися на основі даних з поля бою завдяки системі Mission Control, яка дозволяє побачити не тільки кількість місій, не тільки скільки було успішних застосувань того чи іншого засобу, ну, зокрема, безпілотника, а й кількість неуспішних місій. Тобто можна побачити співвідношення, бо можна, ну, не знаю, говорити, що там безпілотник X завдав 10 тисяч уражень, і це там на першому місці він буде серед конкурентів, але при цьому може бути 90 тисяч неуспішних вильотів. Ну, ось, тому потреба зараз буде більше формуватися і вже формується, виходячи з даних з поля бою. І це дуже велика відмінність, яка з'явилася з приходом нового міністра.